Успіхам заздрять. Маски-шоу у Вільховецькій ОТГ. Збереження району, питання віддалення, шукають справедливості, резонансна справа. Питання розмитнення, вирішення конфлікту, європейські справи, питання солерудника. Театр під відкритим небом, легенди про опришків, четверта влада, професійний день журналістів. Також про те, що робити медикам інтернам, котрі залишаються без зарплати, як бути дитячому протитуберкульозному санаторію, про кошти на ремонт місцевих доріг, про формулу об'єднання громади, доповнення до виборчого кодексу та чергове прослаблення карантину. Більше про це все дивіться у підсумковій програмі «7 днів» у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.